На щастя, нам це вдалося. І зараз кожна... Польська українська дійсність така. Перше, дуже багато ейфорії, бо, напевно, така сама в нас ейфорія. Вона вже зараз трошки нижчий рівень, як в нас після Майдану, що ми перемогли, ми щось досягнули, ми змінили. Але багато енергії, якої хочеться ще кудись діти, бо люди були задіяні в чомусь. І люди хочуть щось робити. І тепер важливо вказати, на що, або підказати, на що ця енергія може піти, щоб вона була ефективною. Друге, це те, що я відчув, звичайно, на офіційному рівні, особливо на рівні президентів, дуже добрі контакти. Але коли я приїхав на початку листопада, я був вражений тим, що кількістю громадських організацій, які створені в Польщі, які направлені і на розвиток українців в Польщі, але також і на розвиток українсько-польської співпраці, але також і направлені на розвиток ситуації в Україні, або на допомогу Україні в реформах чи в розвитку самому. Мені складається таке враження, що в Україні навіть не до кінця оцінюють цей потенціал. В Україні. Або вони не до кінця навіть знають про те, що в Польщі є так багато охочих допомагати Україні. І існує певний дисбаланс таких, що в Польщі є громадські організації, які мають окремі проекти на Україну тільки. Цілі фонди, які працюють на українсько-польську співпрацю. А на Україні є зацікавлення Польщею, але я думаю, що недостатнє розуміння того, що Польща може дати, наскільки є великий потенціал цих організацій. Я хочу, щоб ми поширили інформацію, це нам буде, щоб посольство інформувало українське суспільство про те, що в Польщі є великий потенціал, який хоче з вами працювати. Коли в 96-му році я приїхав до Польщі перший раз, тоді було простіше, тому було об'єднання українців в Польщі, і можна було з ним співпрацювати, було легко, все було зрозуміло. Ми не думали ніколи, що в Польщі буде навчатися, наприклад, 15 тисяч студентів, українських студентів. Але я думаю, що це вони самі проявили таку ініціативу, вони самі сюди приїхали, вони знайшли шляхи, вони знайшли кошти також. Але я думаю, що це має бути держава зацікавлена в тому, щоб таку співпрацю молоді розвивати. І вона може це робити, якщо на прикладі вже існуючому, досить непоганому, чи французько-німецькому, чи німецько-польському. Є інші потреби в українців, які проживають в Польщі, є громадянами Польщі, і українці, які приїхали недавно в Польщу, які... Можливо, дехто з них вже отримав громадянство в Польщі, але в більшості все ж таки є громадянами України. Справді, дуже багато питань порушуються, які є чутливими для однієї групи. Це тих українців, які є громадянами України, які тут мусять мати візи, певні якісь там соціальні страхування, бути впевненими в тому, що вони на консульському обліку стануть, і тими українцями, які представляються, які об'єднані навколо об'єднання українців в Польщі. Вони не дуже переживають за візи, їм не треба подаватися і виїжджати в Україну, щоб стояти в черзі чи не стояти в черзі, встигнути чи не встигнути до консульського відділу посольства Польщі в Києві, щоб отримати ту візу, вернутися назад. Це менше їх цікавить. Тобто напрямки і зацікавлені є різними, але є багато справ, які об'єднують всіх. Відзначення важливих дат в історії України, які тут вже не має бути розбіжності, чи це українці, які живуть в Польщі 40 років, чи 20 років, чи 10 років. Питання святкування Дня Незалежності має бути об'єднуючим. Чи День Злуки, чи зараз відзначення річниці Майдану. Це для всіх одинаково. Для тих, хто вважає, що це їхнє свято. Так що це,
Це ці такі дати, які мають об'єднувати всіх. А що стосується окремих потреб, то тоді треба працювати сфокусовано на ці потреби. Я думаю, що точно функція посольства полягає в тому, щоб не створювати сварок між організаціями. І я сам і закликаю своїх колег в посольстві, щоб вони співпрацювали зі всіма організаціями, які діють і працюють на добро України чи на добро українсько-польських відносин. І я думаю, що все ж таки потрібно при посольстві якась інституція, чи буде це громадська рада, вона буде так називатися, чи буде, не знаю, рада громадських організацій, чи буде це дискусійний клуб громадських організацій, не принципово. Важливо, щоб ми зналися між собою, обмінювалися інформацією, розказували один одному, що хто робить, і тоді виробляли якусь спільну скоординовану політику, якщо це стосується, ця проєкт, чи ця подія, чи цей захід стосується всіх, і всі в цьому зацікавлені брати участь.